Війна Ізраїлю проти Хамасу вирвалась за межі Близького Сходу. Всередині кожної країни існує доволі великі групи населення, які підтримують ту чи іншу позицію. Молодь за Палестину. Чому університети США охопили пропалестинські протести? А 22 травня одразу три європейські держави – Іспанія, Ірландія та Норвегія – оголосили про визнання незалежності Палестини. Палестина має фундаментальне належне право на власну державу. Боротьба за права цивільного населення чи звичайний антисемітизм? Чому Західний світ стає на бік Палестини, яка не підтримує жодну з європейських або американських цінностей? І чи допоможе це нарешті врегулювати конфлікт, який триває уже майже 80 років? Вранці 7 жовтня по всьому світу розлетілись кадри жорстокого нападу бойовиків Хамас на прикордонні ізраїльські міста. Однак воно викликало засудження далеко не у всіх, не тільки в арабському світі. Європейські мусульмани, наприклад, відкрито заявляли, цей день став для них святом. Що ви думаєте про теракт в Ізраїлі? Це добре, це дуже добре, насправді. Що добре? Я рада, що їм вдалося зробити щось подібне. Ви щасливі? Так, я рада. Це дуже добре. Ми святкували вдома. А 34 студентські організації Гарвардського університету після нападу Хамас підписали звернення, де йшлося про те, що ізраїльський режим повністю відповідальний за розгортання насильства. Після 7 жовтня у Франції, за даними МВС, зафіксували 857 антисемітських актів. Це вдвічі більше, ніж за 2022 рік. В Австрії, за даними Віденської громади ізраїльтян, кількість антисемітських інцидентів зросла втричі. У США з 7 по 23 жовтня кількість антисемітських інцидентів збільшилась майже у 4 рази. А у Великій Британії лондонська поліція зареєструвала взагалі небачений сплеск антисемітизму – 218 злочинів. Це в 13,5 разів більше в порівнянні з попереднім роком. Ізраїль входив у цю війну, вже маючи негативну репутацію. До 7 жовтня Ізраїль вже мав репутацію, по суті, окупанта і гнобителя, і тому просто стало більше от інцидентів якраз пов'язаних з або дискримінацією євреїв, або нападами якраз на етнічному ґрунті. Однак справжній сплеск антиізраїльських і антисемітських настроїв охопив США та Європу після початку операції Ізраїлю в секторі Газа. В ЄС Палестину традиційно підтримали біженці-мусульмани. В багатьох європейських країнах живуть багато палестинців, багато мусульманських общин, які стараються повлиять на общественне мнение, соответственно, вони требують зайняти от цих правительств пропалестинську позицію. Правительство, соответственно, заинтересовано в голосах цих меншинств мусульманських, соответственно, вони йдуть їм навстречу. Загалом буде виступають за в підтримку прав палестинських арабів. Воно так звучить, це питання. Воно не включає обов'язково, що ті люди там автоматом підтримують дії Хамас. Далеко не всі підтримують Хамас. Чимало людей вважають Хамас терористичною організацією. Однак найбільші пропалестинські протести охопили університетські містечки США. Причому мова йде про найкращі вищі Америки, які входять до так званої Ліги Плюща. Мітинги тут продовжуються уже другий місяць. Протестувальники вимагають, щоб американські університети відмовилися від будь-якої академічної співпраці з ізраїльськими інститутами і від пожертв корпорацій, що надають послугу Ізраїлю, зокрема від Google, Amazon і Microsoft. Організатори студентських заворушень кажуть, що виступають проти ізраїльської агресії та геноциду палестинців. Протестувальників немає чіткого розуміння, чого вони хочуть. Я думаю, це причина, чому ці протести не будуть довгими в Штатах. Є вимога там лише завершити війну в Газі. А далі? Що? Це ж не вирішує проблему Палестини. Це просто завершення війни нічого не вирішує. Ні проблему порушення прав, ні проблему дискримінації, ні проблему побудови держави Палестина. Студенти тут припинили навчання, облаштували наметові містечка, захопили кампуси і час від часу б'ються з поліцією.
По всій території університетів розвішені палестинські прапори. Дівчата на знак підтримки покривають голову, а хлопці носять арафатки. З квітня поліція затримала кілька тисяч студентів і десятки викладачів. У певних випадках правоохоронці застосовували вогнепальну зброю, світло-шумові гранати. Самі студенти називають себе лівими, які підтримують антиколоніальні процеси по всьому світу. З точки зору представників політичних сил, які послуговуються тим антиколоніальним меганаративом, євреї справді скористалися тими можливостями, які їм дала історія, для того, щоб використати часи британського мандату, для того, щоб закласти підвали своєї держави. Однак експерти кажуть, сучасних американських студентів можна назвати лівими з великою натяжкою. Це определенне течення в інтелектуальних кругах в Америці, яке називається вакізм. Це, скажімо так, в чому основний смисл цього движення? Це мода, класична мода, яка пройде. Це люди, які проснулись вдруг, очнулись і вдруг побачили, що таке кількість проблем, об этом ніхто не говорив і не знав. Вони вдруг їх обнаружили. Почалися протести з Колумбійського університету в Нью-Йорку. Причому антиізраїльські гасла тут поєднуються з відверто антисемітськими. У мережі є відео, на яких лідер пропалестинського студентського руху Хімані Джеймс разом з іншими демонстрантами виганяють єврейських студентів із табору і називають їх сіоністами, тобто тими, хто виступає за розбудову єврейської держави. А згодом Хімані взагалі заявив, що сіоністи не мають права на існування. Сіоністи разом з усіма білими расистами не мають права на існування, тому що вони вбивають і шкодять усім вразливим народам. Ви маєте радіти, ви маєте бути вдячними за те, що я не виходжу на вулицю і не вбиваю сіоністів. Сіоністи не мають права на життя. І так, я почуваюся дуже комфортно, дуже, коли бажаю цим людям смерті. Після цих заяв Джеймса відсторонили від навчання в університеті. Однак це далеко не єдиний приклад антисемітизму в американських університетах. Багатьом студентам-євреям адміністрація порадила перейти на дистанційне навчання, адже їм більше не можуть гарантувати безпеку у студентських містечках. А в тому самому Колумбійському університеті охорона відмовилась пропускати викладача-єврея з міркувань безпеки. Я професор університету, у мене є всі права бути тут. Ви не маєте права пускати в кампус людей, які підтримують терористів Хамасу. А мене професора тримати тут. Впустіть мене негайно! Олії у вогонь підливає те, що часто-густо американські студенти не надто розбираються у речах, через які так запекло протестують. Взяти хоча б гасло, яке написано на більшості плакатів «Від річки до моря Палестина буде вільною». Воно означає, що від ріки Йордан до Середземного моря має існувати держава Палестина, включно із територіями, на яких знаходиться Ізраїль. Однак протестувальники не в змозі ні сказати, про яку ріку й море йдеться, ні відповісти на питання, куди ж в такому випадку подітись Ізраїлю. Яка це річка? Я забув назву річки. А яке море? А море червоне. Я думаю, що це Чорне море, а річка з іншого боку Гази. Від гір до річки! Від гір? Від яких гір? Я думаю, як це сформулювати. Хіба це не так само зрозуміло, як територія, земля Палестини? Яка річка? Це не означає нічого конкретного. Ні, мова йде про конкретну річку і конкретне море. Та. То що це за річка і що за море? Ну, це річка між Ізраїлем і територією Палестини. Якщо дійсно в інтелектуальних кругах, в лучших американських університетах студенти не знають, за що вони вийшли протестувати, і не знають, від якої ріки до якого моря, то либо учебні процеси там відбуваються дуже, скажем так, неправильно, да? Либо эти люди не понимают, что они учат, либо это какие-то тупые люди, да?
Тобто це вже ставить під вопрос дуже багато, да? Те, що ізраїльська армія робить в Палестині, абсолютно несправедливо, бо кількість жертв серед палестинців набагато більша, ніж кількість вбитих ізраїльтян. Я сподіваюся, що ізраїльтяни вбили більше хамасівців. Це не конфлікт, це знищення однієї сторони. Ще раз я запитую вас, якщо виходити тільки з цифр, то під час Другої світової вмерло більше німців, ніж британців, то це означає, що британці під час Другої світової були неправі? Бо ж німців померло набагато більше, ніж британців. Британці не бомбили цивільних. Це абсолютно інше. Вам слід поговорити з жителями Дрездена, але ви не зможете цього зробити, бо їх вбили. Суть в тому, що нет фактів, а є наративи. От у мене свій наратив, я нещасний, я був жертвою, мене всі... Скажем так, все боролись против меня, все меня унижали, оскорбляли. Они отрицают факты. И если мы живем сейчас в действительности, где отрицаются факты, то непонятно, где вот эти критерии, по которым можно судить, что хорошо, а что плохо. Послуговуючись цією теорією, деякі американці взагалі заперечують той факт, що 7 жовтня бойовики Хамас напали на прикордонні ізраїльські міста, вбили 1200 людей і захопили майже 250 заложників, деякі з яких досі залишаються в полоні. Ніхто не має права вбивати немовлят. Цього ніколи не було. Це вже доведено, цього насправді не було. Жінок не гвалтували? Ні, я не бачила жодних доказів цього. Якщо й було, то я цього не бачила. Це дуже цікавий насправді феномен, який багато чого розповідає про Сполучені Штати, того, що ми не знаємо досі. Виросло покоління людей, наприклад, за останні там 20 років. І кому зараз 20 років, все, що вони пам'ятають, це те, що Ізраїль окупант палестинських територій. Все. Вони не пам'ятають ні війни там 67-го року, 73-го, ні створення держави Ізраїль в 47-му році. Однак далеко не всі прихильники Палестини в цій війні – любителі теорії змов. Антиізраїльські рухи по всьому світу дуже підсилює рівень кривавості нинішнього конфлікту і велика кількість загиблих цивільних палестинців. Є дуже багато теж, не знаю, абсолютно нормальні люди, які вважають, що ізраїльське правительство веде себе неправильно. Політика його, вона неправильна. Вона наносить ущерб Ізраїлю. Більше того, президент Байден, який великий друг Ізраїля, сказав дуже просто, що Нетаньяху наносить ущерб государству Ізраїлю. Сказати, що Байден антисеміт, ні в коїм випадку. За даними підконтрольної Хамасу влади сектору Газу, на даний момент внаслідок дій ізраїльських військ у відповідь на теракт 7 жовтня загинуло понад 35,5 тисяч цивільних. Щоправда, варто зазначити, що ці цифри неможливо перевірити з незалежних джерел, а Хамас уже неодноразово ловили на фальсифікації кількості загиблих. В Ізраїлі кажуть, що намагаються зменшити страждання звичайних палестинців, однак це не завжди вдається. Хамасовці знаходяться в скопленнях людей. Наприклад, вони випускають ракети по Ізраїлю, зі шкіл випускали, з дитячих садів, з лікарів. Що це об'єкт? Це об'єкт, де знаходяться цивільні, да, обикновенні громадяни. Да? Це не воєнний об'єкт. Вони спеціально себе окружають цим живим щитом. Попри це, на адресу Ізраїля весь час звучать звинувачення у надмірній жорстокості. Прокурор Міжнародного кримінального суду навіть запросив ордер на арешт прем'єра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньяху та міністра оборони країни Йоава Галана. Причина – можливі воєнні злочини та злочини проти людяності. Ізраїль програв інформаційну війну. Ну, це по факту. Тобто вони не змогли ніяк налаштувати так інформаційне супровід цієї війни, що вони просто її програли палестинцям, які набагато виявилися організованішими і мобільнішими в плані розповсюдження різних матеріалів із Гази. Дуже багато фото, відео, навіть якщо не підтверджені, але ж ну це ж ні, ну, в сучасному світі нікого ж не цікавить. До всього, навіть партнери Ізраїлю не можуть добитись від уряду Нетаньяху відповіді на питання – чим має завершитись нинішня війна? Якщо ми подивимося на позицію Ізраїлю, то у нього немає відповіді, по суті, на жодне з питань, коли вони починали Газу, війну в Газі. І крім одного, ми хочемо повної перемоги. Але на всі інші питання і
політики інших країн задавали їм це питання, а що ви хочете врешті-решт отримати? От відповіді немає. Незрозуміло, яким чином буде досягнуто мир. Бо сама по собі, наприклад, захоплення Ізраїлем території Гази на невизначений термін ніяким чином не стимулює мирні переговори. Така історія вже була з 67-го по 2005-й, і більш безпечним Ізраїль не ставав. Більше того, власне, саме в той період сформувався рух Хамас. Тож тепер цей конфлікт прямо впливає на імідж партнерів Ізраїлю. Це все перетворилося на таку от загально європейську і американську, я б сказав, там публічну політичну кампанію з примушування Ізраїлю до миру, тому що вони почали в якийсь момент просто це почало бити і по західним країнам, по їхній репутації. На цьому фоні три європейські держави: Іспанія, Ірландія та Норвегія минулого тижня оголосили про визнання незалежності Палестини. Це в першу чергу сигнал Тель-Авіву в тому, що ситуація є неприйнятна. Що вони далі не можуть просто спостерігати за цією ситуацією. І це не лише проблема, тому що там війна на Близькому Сході сама по собі, це конфлікт системний, який породжує напруження і конфлікти всередині кожного суспільства. В Західній Європі сформувався такий свого часу консенсус, що, мовляв, вони не визнають Палестину, допоки це питання не буде вирішене мирним способом між ізраїльтянами і палестинцями. Воно було прийнято для того, щоб натиснути на Ізраїль і надіслати йому сигнал про те, що європейці можуть вийти просто в односторонньому порядку визнавати Палестину, якщо Ізраїль все-таки не припинить війну в Газі. Нинішня війна між Ізраїлем і Хамасом – наймасштабніше протистояння в арабо-ізраїльському конфлікті, що триває з кінця 40-х років минулого століття. Восени 1947 року ООН прийняла план по розподілу Палестини. На території колишньої колонії Великої Британії мало виникнути дві держави – арабська та єврейська. А міста Єрусалим та Віфлієм мали б стати територією під міжнародним контролем. Ось на цій мапі видно, які території мали б займати новостворені держави. Араби мали б отримати значно більше, ніж сектор Гази та західний берег ріки Йордан, які є палестинськими анклавами зараз. Однак попри це, палестинців та інші арабські держави резолюція ООН не задовольнила. Адже євреї мали б отримати близько 60% території Палестини, тоді як арабське населення на той момент складало близько 2/3 від загальної кількості. Вони не хотіли приймати ідею существування віддільного государства Ізраїль. От відсюди почалися всі проблеми. Тобто їхнє бажання прийняти факт существування Ізраїля, в принципі, і повлек за собою продовження вот этого палестино-ізраїльського конфлікту. Перша арабо-ізраїльська війна тривала до початку 1949 року. Ізраїль не тільки встояв, як новостворена держава, а ще й став контролювати близько 78% колишньої підмандатної Палестини, що на 22% більше, ніж було виділено єврейській державі відповідно до плану ООН. Однак і нарешті території палестинцям не дали створити власну державу. Причому проти цього виступили самі араби. Західний берег ріки Йордан анексувала Йорданія, а сектор Гази – Єгипет. Це ще одна проблема, яку часто намагаються уникнути. Палестинське населення не сприймалося суб'єктним, навіть оточуючими арабськими державами. Проте перемир'я 1949 року не було остаточним. Після шестиденної війни у 67-му році Ізраїль зміг захопити сирійські Голанські висоти, сектор Гази та західний берег ріки Йордан. 1993 року Ізраїль та Організація визволення Палестини вперше підписали угоди, які передбачали створення палестинської держави. Однак далі папірців справа так і не дійшла. Были так называемые договоренности Осло 92 года, которые, в принципе, приняли на себя вот эти договоренности, обязательства между палестинцами и Израилем привести к образованию палестинского государства. Ну и тут
Ізраїль обвиняє палестинця, палестинці, звісно, обвиняє Ізраїль. З тих пір між Ізраїлем і Палестиною спалахнуло більше десятка конфліктів, нинішніх, із яких, безперечно, є найгострішим. Однак найгірше в цій ситуації, що навіть припинення бойових дій не означає завершення багаторічної ізраїльсько-палестинської війни.